Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після Охмадиту, після всіх страшних подій, перше завдання главкома в Британії майже виконано. Незважаючи на те, що Зеленський не відпускає його туди на постійну основу, генерал робить все, аби в Україну станом на 11 червня прибувало все більше зброї та навчених військ. Україна матиме ядерну зброю, над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. Позиція проста. Країни-гаранти Будапештського меморандуму не виконують своїх зобов'язань. Україна вимушена постійно щось принижено просити та чекати то зброю, то танки, то ракети, щоб боронити свій суверенітет та територію. І головне – захист українців. Зараз гинуть кожен день військові та цивільні. А гаранти тягнуть і за найнеобхіднішою зброєю, щоб ми звільнили наші території. А напала б на нас РФ раніше, якщо б Україна залишилася ядерною країною? Відповіді – ні. До того ж, без'ядерний васал Росії Білорусі за фактом вже має ядерну зброю. До чого ж тут Україна чекає, коли Україні не виконують ні правила, ні домовленостей? Прийшов час повернутися до ядерного статусу, чи самотужки зробити, чи повернути те, що помилково віддали під неіснуючі гарантії ядерну зброю. Крім того, стало відомо, що декілька тижнів тому, в травні, під час засідки і вилазки до РФ під час боїв під Білградом, в засідку потрапив один із генералів ФСБ, який пересувався до об'єкту 1150 Білгороду-2. Генерал та спецназ загинули, їх розстріляли в машині. Білгород позбувся ядерного сховища, росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі боєдобровольці, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляла офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це може стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор помсти». Екс-глава вітчизняної зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Валерій Кондратюк прокоментував можливість України відновити спроможність по ядерній зброї. Про це він зауважив під час інтерв'ю каналу 1+1, відповідаючи на запитання щодо загрози Третьої світової війни і ролі України. Він зазначив, що зараз світ змінюється, і система міжнародної безпеки після війни в Україні буде іншою. Я хочу сказати, що світ не наблизився, світ наблизили до Третьої світової. Чого світ більше всього боявся? Це розповсюдження ядерної зброї, технологій. А уявіть собі, що ціла країна з таким арсеналом потрапить до рук терориста. І мені здається, світ, всі розвідки прогавили той момент, коли Путін, який на початку був лідером-лібералом, перетворився на диктатора. Він в свій час не були зроблені висновки. Сьогодні ми маємо наслідки його не лише агресивної політики, а по суті він намагається зробити все те, що робив Сталін, захоплювати світ і ставити всім ультиматуми. От у мене ядерна зброя, ви думаєте, що далі хочете, зазначив Кондратюк. На його переконання, на сьогодні такі підходи з погрозами вже не працюють, бо все змінилося через нинішню війну РФ. Але найкраща відповідь світу, як мені здається, це якщо Путін навіть буде думати про застосування ядерної зброї проти України, Україна отримає не лише моральне право відновити свої спроможності по ядерній зброї, але й мати певні практичні речі, сказав Кондратюк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!